пам'яту тісну. Ми прийшли по тебе. Ось такий мостик через річку Замчиську. Ну, тут такі водосховища, там залізничний міст. Так, а звідси ми зайдемо, ми йдемо до Пісково і підемо на Доти, шукати Доти і до Великої Любаші. Ось така нас застала зима. Вже ми йдемо полем від Піскова кілька кілометрів. Падав спочатку дощ, потім крупа, а зараз така завіруха. Але ми впевнено йдемо до Дотів. Клас! А це як стоїть, видно виїзний, то й об'єктива заліплять. Укріплення. От він був, напевно, по всій цій площі. Тут якщо розвернутися, то така плита. Там таке можна і під неї залізти. Тут дот на углу. Оце та махіна. Ці двері і бійниці. Вже махом порос. О! Ігор! А? Ага, вода там.
Так, знайшли ще один дот. Теж великий. Ось такі бійниці. О! Так. Хтось відстрілювався. Так, тут теж вода. Тут дот замаскований таким валом. Маскували сторону, яка не пристрілюється, а на всі інші пристрілюється. Такий самомасивний дот. Так, йдемо досліджувати доти. Це єдині чи ліхтарі. Бережно. Так, тут вихід був. Ось тут одна кімната. І кімнати йдуть. Звідси, можливо, брали воду. Тут були бійниці. Ну, такий ось залужений дар. Тут взвод солдатів міг і жити, і відстрілюватися. І туди знову пішло. Ну такі ось галужені каїтори. Значить, відновлення сил важливе під час рухової діяльності. Один величезний дот. Тут біля дороги. Треш нашого походу в тому, що геть промокли штани і йшли по лісовій траві. Штани мокрі. Так, у полі дот. Один дот, за ним ще один там має бути. Походу, це ще один вже підірваний. Скільки нас тих було? Штук 5. А ні,
слів. Так. І ще тут один лісі. Да. Саша. Та, мабуть, це і вдома. Це виїзд. Біля дороги. Дорога на Любашу. Там ще один відніється. Ось такі поля між цього лісу вийшли. Так, ну сюди військове містечко. Тягнуться поля і ліси. І геть звідти, звідти ми прийшли. Геть там поля позаростали ліса. Стоїть далі ми прийшли.